Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії працюють ведуча Ірина Аріон та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. У першій частині випуску ви почуєте. Екс-директора Хмельницького міського департаменту освіти Романа Миколаєва, який підозрюється у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди з двома загиблими, суд залишив під вартою до 30 вересня. Музей графів Потоцьких відкриють у Антонінах Красилівського району. Перші експонати для нього передав праправнук останнього графа. До 30 вересня суд залишив під вартою екс-директора Хмельницького міського департаменту освіти Романа Миколаєва. І таким чином задовольнив клопотання слідчого і прокурора. Вони просили продовжити термін тримання під вартою, аби провести додаткові слідчі дії, повідомив старший слідчий в особливо важливих справах Олег Крищук. Натомість адвокат Романа Миколаєва наполягав на пом'якшенні запобіжного заходу. Подробиці у сюжеті. У Хмельницькому міськрайонному суді розглядають клопотання про продовження терміну тримання під вартою екс-директора міського управління освіти Романа Миколаєва. На тому, щоб підозрюваного залишили під вартою, наполягає слідчий Олег Крищук. Не виконано біологічну експертизу, яка перебуває на виконанні у Вінницькому НДКЦ. Експертиза є складною та довготривалою. На дослідження експертів надано багато об'єктів біологічної речовини, які вилучені під час огляду транспортного засобу на місці пригоди «Нісан Ліф». Відповідно, також після отримання висновку даної експертизи органу досудового розслідування з погодженням з прокуратурою заплановано вивчити всі матеріали кримінального провадження, дослідити висновки експертизи, які надійшли під час проведення досудового розслідування, та винести нове повідомлення про підозру або змінити інше повідомлення про підозру. Так, до завершення строку тримання під вартою залишилося 2 дні. Відповідно, завершити досудове розслідування в даний час немає можливості. Підтримав клопотання слідчого у суді прокурор Дмитро Гризовський. Застосовуючи більш м'який запобіжний захід, підозрюваний, усвідомлюючи можливу міру і строк покарання за скоєне, матиме реальну можливість переховуватись від органів досудового розслідування та в подальшому суду. Може незаконно впливати на свідків та потерпілих у вказаному кримінальному провадженні. Адвокат підозрюваного Романа Миколаєва Максим Шевчишин наполягав на домашньому арешті та заявив про необґрунтованість підозри його підзахисному. Захисник каже, до аварії причетний і водій КамАЗа, у який врізався службовий автомобіль. Здійснюються всі спроби, щоб перекласти всю вину виключно лише на одного Миколаєва з метою уникнення від відповідальності ще одного учасника вказаної ДТП, а саме водія автомобіля КамАЗ. На нашу думку, і з приводу цього ми заявляли і слідчому, і прокурору відповідні клопотання, водій автомобіля КамАЗ, він не виставив знак аварійної зупинки. Вказаний знак, він фактично був підкинутий вже після вказаної ДТП. Сам Роман Миколаєв каже, готовий відмовитися від закордонного паспорта і носити електронний браслет. Це порушення правил дорожнього руху є єдиним моїм правопорушенням за 10-літній водійський стаж. Жодного разу я не притягався до відповідальності по 130 статті, тобто керування в стані погодного сп'яніння. Я вважаю, що слідство здійснюється абсолютно упереджено і слідчі намагаються усунути і не вчиняють жодних дій для того, аби притягнути до відповідальності ту людину, яка дійсно винна в тому, що сталося. Нагадаю, в ніч з 29 на 30 травня автомобіль, за кермом якого перебував Роман Миколаєв, в'їхав у лісовоз. Це сталося поблизу Хмельницького. 2 людей загинули, 4 травмувалися. Суд взяв до уваги зауваження обох сторін та для проведення слідчих дій залишив Романа Миколаєва під вартою. Клопотання задовольнити строк тримання під вартою підозрюваного Миколаєва Романа Дмитровича 28.02.1980 року народження продовжити по 30 вересня 2018 року включно. Ухвала діє по 30 вересня 2018 року включно. Ухвала слідчого суді підлягає негайному виконанню після оголошення. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Хмельницької області протягом 5 днів з неї оголошення. Досудове розслідування у справі Романа Миколаєва продовжено до 30 жовтня. Стаття, за якою йому висунули обвинувачення, передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. Ірина Аріон, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. 304 240 доз вакцин проти сказу у вигляді приманок зі спеціальними капсулами викинуть з літака на поля і ліси Хмельницької області. Таким чином, з 14 до 25 вересня організують вакцинацію диких тварин. Про це нам повідомив начальник відділу організації протиепізотичної роботи обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Гузар. За його словами, на 1 квадратний кілометр території Хмельниччини викинуть 20 доз. Вакцину розповсюдять рівномірно, незалежно від району області. Хворіють тварини всі теплокровні тварини, але найбільше хворіють
дикі м'ясоїдні, зокрема червона лисиця. Забороняється розкидати дану вакцину в населених пунктах на території водойм, а також біля авто і залізнодорожних шляхів. Востаннє, каже Ігор Гузар, диких тварин вакцинували проти сказу у 2008 році. Тоді вакцини розкидали вручну. Створювались бригади спеціалістів ветеринарної медицини, лісників, єгерів, мисливців. Згідно рекомендацій Європейського Союзу, найекономічно вигідніший спосіб – це авіарозповсюдження даної вакцини. За словами Ігоря Гузара, вакцину розповсюджуватимуть з літака Ан-2. Музей графів Потоцьких відкриють 28 вересня в Антонінах Красилівського району. Перші експонати з'явилися у ньому завдяки праправнуку останнього графа Марику Потоцькому. Він подарував колекцію родинних фотографій, які зараз ви бачите на екрані. На них графи Потоцькі, їхні дружина і діти. Марик Потоцький після еміграції мешкає у Франції. В Антонін він приїздив 20 років тому. І, каже екскурсовод музею Наталія Шевчук, обіцяв приїхати на відкриття музею своїх предків. Велика вдячність Марику Потоцькому, це праправнуку графа нашого Потоцького. Він у 2000-х роках сюди теж приїжджав, дивився цю місцину. І дійсно за свої кошти ось цю велику колекцію він нам дарує. І надіємося на його приїзд, що ми з ним зустрінемось і власноруч йому подякуємо за це. Створення музею в Антонінах передувала дослідницька робота мистецтвознавця із Польщі Терези Журавської та архітектора Вжеслава Журавського, які, зокрема, досліджували літню резиденцію графів Потоцьких в Антонінах, яка складається з понад 20 будівель, які зараз ви можете бачити. За словами Наталії Шемчук, Журавські – співробітники музею Потоцьких у польському місті Ланцут. Саме до них за консультацією звернулася антонінська селищна голова Наталія Кондратюк, котра виступила ініціатором створення музею на території громади. Ми їм дуже вдячні, тому що вони провели величезну роботу. Буквально за 2 роки сама Тереза Журавська разом із чоловіком Жеславом, вони дослідили Ізяслав, Славуто, Антоніни. Багато вони документів нам сюди передали, уточнення всіх будинків, які тут знаходяться, історичні різні довідки. Далі у випуску ви почуєте. Садівник-любитель із Віньковецького району вирощує 200 сортів винограду, а ще хурму, арахіс та інші екзотичні для Хмельниччини фрукти та овочі. 5 велосипедистів Хмельниччини сьогодні розпочали багатоденну гонку чемпіонату України з велоспорту на шосе, яка відбувається у Львові. Леонід Грузевич з села Дашківці Віньковецького району вирощує на 20 сотих присадибної ділянки хурму, арахіс, ківі, інші субтропічні фрукти і горіхи, а також 200 сортів винограду. Зараз садівник-любитель готується збирати другий урожай інжиру. Перший достиг у липні і вродив цього року рясно, каже господар. Сорт Хадота. Це в липневі, він в липні достигає, внучата їдять собі прекрасно, бігають. А це вже другий урожай, дивіться, який гарний. Він корисний дуже, там багато дуже всяких мікроелементів для такого організму, як, знаєте, після операції чи ще що. Там у нас прекрасно він росте, не хворіє, обробок ніяких не треба робити з ним. Лише на зиму закрити все. А це арахісова плантація. Прекрасно росте, прекрасно росте. Нічого не годить, не їсть, ні жук, нічого. Росте прекрасно. Вирощує господар і чуфу – горіхи Середньої Азії. Зовні рослина схожа на осоку. Білків дуже багато, дуже поживних речовин багато. От такі горішки. Миються, сушаться. А от ківі, актинідія та китайські фініки цього року, каже садівник, не вродили. Зате хурми достатньо. Вона ще зелена, бо в нашій кліматичній зоні достигає пізно. Виноград цього літа зібрали майже на місяць раніше, ніж зазвичай, говорить Леонід Грузевич. У винограднику господарі залишили кілька грон кожного сорту. Один із його улюблених – Надія Зос, завжди урожайний. Такий урожай був великий, що нижня проволока була на висоті 50 сантиметрів. І це під тяжістю урожаю її зігнуло. Усі перевірені сорти винограду, каже господиня Тетяна Грузевич, були урожайними. Такий урожай був великий, це треба було бачити. Серед улюблених сортів – Дашуня, граф Монте-Крісто, Еталон, Туз-Бордо, Сенатор, Преображення та Аркадія. У наших умовах достигає кожен рік. При будь-яких умовах. Навіть буває заморозки, змерзне виноград, потім відновляється і ще дає урожай. Виноград в нашій місцині почувається добре, каже садівник, але є ризики, пов'язані саме з нашим кліматом. Це оїдіум.
хвороба така, дуже і ягода вона порти, і виноград, і листя, лозу, сода, йод. От кожну неділю це я обробляю. А ще, каже садівник, псують його виноградник недобросовісні продавці лози. І зараз такий невідомий науці сорт виріс на його ділянці. Кислий, ніякий він і некрасивий. Буду викидати. Буду викидати або прищіплювати на інший сорт. Сорт я виписував як афродіта, але те зовсім не афродіта і не знаю, що це таке. За 20 років занять виноградарством Леонід Грузевич перепробував приблизно 500 сортів винограду. Приблизно 100 із них він уже не саджає, бо не виправдали довіри садівника. Але на тих 200, які він зараз вирощує на своїй земельній ділянці, садівник не зупиняється. Пробує все нові сорти. Крім усього перерахованого, вирощує садівник кавуни, шовковицю, ожину, а ще лимони й банани. Щоправда, ці субтропічні рослини ростуть у будинку. А цю квітку господар посадив, каже, для зміцнення здоров'я. Ця рослина називається мурая. Її давнину вирощували для японських імператорів. Якщо серце болить, навіть понюхати квіточку, і людині легше стає. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділяцентр. П'ятеро велосипедисток Хмельниччини – Ірина Слободян, Вікторія Мельничук, Наталія Свистунова, Вікторія Пархомюк та Юлія Каленюк – сьогодні розпочали багатоденну гонку Чемпіонату України з велоспорту на шосе. Змагання відбуваються у Львові. До участі запросили чоловіків, жінок, юніорів та юніорок. Сьогодні хмельницькі спортсменки мали командну гонку. За словами віце-президента обласної федерації велоспорту в області Анатолія Білика, це перший етап, на якому жінки їхали 25 кілометрів. Юніорки – 20 кілометрів. Представниці нашої області, як жінки, так і юніорки, фінішували третіми. Головний суддя змагань Володимир Набойщиков каже, результати судді підбиватимуть після всіх етапів. Дорослі чоловіки, жінки їдуть 25 кілометрів, а юніори та юніорки поїдуть 20 кілометрів. Да, чим цікава багатоденна гонка? Що вони на кожному етапі показують результат, і він по часі сумується з результатом наступного етапу. І визначається переможець тільки в самому кінці. Завтра на учасників Чемпіонату України з велоспорту на шосе чекає групова кільцева гонка, де коло 20 кілометрів. Жінки долатимуть 5 кіл, юніорки – 3. Багатоденна гонка триватиме до неділі. Сьогодні в Хмельницькому на стадіоні «Поділля» розпочався чемпіонат області з легкої атлетики, повідомляє тренер з легкої атлетики обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, суддя змагань Микола Балицький. Участь беруть школярі 2001 року народження і молодші. У програмі біг на короткій і середній дистанції, стрибки в довжину з розбігу, потрійні стрибки, стрибки в висоту, легкоатлетичні метання та спортивна ходьба. Змагання продовжаться і 14 вересня. Тож про перебіг чемпіонату області ми розповімо у випусках новин завтра. А на сьогодні це було останнє повідомлення випуску. До зустрічі в ефірі.